Велика прогулянка близнят. Я вмію доїти козу. Мені вдається, молоко аж цвіркає, а навчив мене ланцелот. Спочатку я і пробувати не хотів. Це заняття видавалося мені настільки бридким, що від самої лише думки про козячі дійки мене аж пересмикувало. Але коли я побачив, наскільки вправно це робить ланцелот, мені стало соромно. Ланцелот є для мене великим авторитетом. Колись він був членом байкерського клубу Пекельні ангели, і хоч йому вже 66, він ще й досі зав'язує волосся у хвостик, носить шкіряну куртку з заклепками і їздить на величезному мотоциклі з коляскою. Врешті я наважився я сів на стілець, ланцелот показав мені, як тримати козячі дійки, як правильно їх стискати. Я стиснув і молоко таки бризнуло. Вау, я мало зі стільця не звалився. Тепер я вже роблю це вправно та впевнено, і мені здається, що посмітюшка також визнала мою майстерність, тому що зі мною вона завжди привітна. Чому ми назвали козу посмітюшкою? Бо вона їсть усе, на що натрапить. Сьогодні вона зжувала шнорівки від моїх кросівок. Відерце з молоком я відношу до бабці з ланцелотом, а вони зливають його у великий пластиковий бідон. У бідоні вони готують йогурт. Бачили б ви зараз наш садок. Він увесь у грядках. Тут ростуть картопля, помідори, горох, шпинат, салат, кабачки. У нас є кури 10 штук, шикарний півень, посмітюшка і велика сухопутна черепаха. Навіщо нам черепаха? поцікавився я в татуся. Бо мені не вдалося роздобути носорога», – пояснив тато. Черепаху звати Шумахер. Шумахер буде у нас старшим офіцером Служби безпеки. Уночі він стерегтиме курей та відганятиме хижаків. Ось так ми тепер і живемо. А деньок сьогодні, між іншим, видався веселенький. Насамперед, завдяки близнятам, які вкотре щезли. А також дякуючи нашому сусідові, містеру Таго, про містера Тага жахливого трохи згодом. Отже, спочатку загубилися сирочок з помідорцею. Ми все обшикали, але марно мама була в істериці. Чому ти не припильнував і хроне? Я був у садку, рятував від кози випране вбрання. А ти, Ніколасе, чому не дивився за малими? У мене були справи в кімнаті. Зрештою, я їм не сторож. Тут тато наважився запитати, чому ж сама мамуся не приглянула за дітьми. Краще б він цього не робив. Тому сказала мама, люто стискаючи кулаки, що твій дурнуватий півень залетів у дім і намагався вилетіти через комин. Це йому вдалося лише наполовину, і він вивалився із комина, прихопивши зі собою десь зо півтони сажі. Далі цей пернатий чортяка став метатися по всьому домі, розносячи сажу. Я згаяла купу часу, виганяючи це пустоголове кукурікало, геть наводячи порядок у кімнатах. А тепер забирайтеся шукати дітей. Ми з татом знову обнишпорили увесь дім, двір і садок, та все дарма, близнятами і не пахло. Час звертатися у поліцію, мовила дуже перелякана мама. Але ж спробував заперечити тато. Щойно тиждень тому ми вже заявляли про зникнення близнят. Вони там подумають, що ми якісь недолугі батьки. Мама ледь не спопелила татуся поглядом. Хтось із нас таки дійсно недолугий батько, просичала вона. Ого, ситуація вибухонебезпечна. Давайте спитаємо бабцю з Ланцелотом. Може, вони бачили малюків. Запропонував я. Думай, що кажеш. Наші маленькі енеки-беники, звісно, вельми пруткі і вміють дріботіти надзвичайно швидко, але ж вони навіть не уявляють, де бабусин дім. Може, вони скористалися картою міста, пожартував тато, і я був змушений ховати посмішку. Нараз за вікном звискнули гальма і почувся знайомий гуркіт мотоцикла. Це пробили наші старенькі бабуся та ланцелот на своєму монстроциклі з коляскою. Як кажуть, про вовка промовка. Але хто там сидить у колясці? Мої дітки, сирочок і помідорця, скрикнула мамуся і кинулася обнімати малих. Ті аж світилися після прогулянки і радісно сміялися, тулячись до мами, коли вона обережно ставила їх на землю. Ми оце вирішили трохи покатати малят, мовив Ланселот, широко посміхаючись. Не можу передати, як вони всю дорогу тішились. Закладаюся, що з них виростуть справжні байкари. Мої діти не будуть байкерами, заперечила мама. Годі, Брендо, не вгавав ланцелот. Уяви собі, як шикарно вони виглядатимуть у чорних шкірянках, у темних окулярах. У них будуть класні татуювання та інші цікаві штучки. Які ще татуювання? жахнулася мама. І не нагадуйте мені про цю гидоту». Ребека стане балериною, а не байкером. Ви бачили хоча б одну балерину з татуюванням. А сирочок, тобто Джеймс, він буде лікарем. Ви краще поясніть, чому не попередили нас, що берете дітей на прогулянку. Ми тут мало з глузду не з'їхали. Знаєш, Люба, промовила бабця дещо несміливо. Ми тут випадково проїжджали біля вашого дому, і, і колись ми випадково придбали оці маленькі шоломи, і, і ми собі думали, що швиденько прокатаємо їх, об'їдемо разок квартал. Але ми об'їхали квартал з десять разів, бо близнятам страшенно сподобалось. І за кермом сиділа бабця. А ви ж знаєте, яка вона відчайдушна мотоциклістка? Тут Ланселот знову широко осміхнувся. А за мить шепнув мені на вухо. Вона навіть підняла мотоцикл дибки разом з коляскою та малюками. Оце так жінка!